Цікавий незвичний захід пройшов на День міста біля Меморіалу Слави. Урочисту посвяту Увоїни провела міжнародна громадська організація під назвою «Вірне козацтво». Серед завдань цього об'єднання – захист православної віри, патріотичне виховання молоді, пропаганда результатів історичних досліджень. Провадити ідеї донських козаків на теренах Бориспіля будуть під керівництвом депутата міської ради Анатолія Пасічного. Його роль у заході була значною, та про це трохи згодом. Почалися урочистості з молебню, який провів отець Георгій з церкви святих апостолів Петра і Павла. Бачите, в наш час молодих людей, які розуміють благодать Божественну, які розуміють, що спочатку Бог, Отечество, Батьківщина, і хочуть служити вірою, правдою, це дійсно радує. Це радує Бога, це радує церкви. Таким чином козацтво підкреслює своє прагнення духовного виховання у слов'янських православних традиціях. Після церковних співів перейшли до проведення до присяги нових козаків. За традицією її прочитали російською мовою. Я перед лицом всемогущего Бога. Перед святым Его крестом и Евангелием. Присягаю верой Христовой. Защищать православие. Чтить и исполнять заповеди Господни и церковные. Після читання величних слів новопосвячені козаки дізналися, навіщо у декому зі старших чинів в руках батоги. Це так звані нагайки, які, за словами полковника, ніколи не слід використовувати проти товаришів по службі і підлеглих. Але, аби назавжди залишити у пам'яті вояків це правило, з нього роблять один виняток. Саме під час посвячення у козаки старший за чином завдає 3 ударів по спині. Погодь. Вот теперь вот так вот. За веру православную будешь бороться? Буду. Ну, запомни это. А за народ наш будешь стоять? Да. О, и это хорошо. А за казаков душу в твое сердце положишь? О, а теперь целуй шашку казачью, подходи, благословение получи. До організації молодших козаків-кадетів урочисто залучили 2 бориспільських хлопців. Їхніх спин нагайка не торкалася. Трохи по-іншому відбулась процедура залучення до козацтва Анатолія Пасічного, бориспільського депутата, а тепер отамана полку. Атаману Борисполя, першому полка вірного козачества Анатолію Константиновичу вручаємо цю шашку, щоб він гордо нес її. Отже, Анатолій Костянтинович очолив новостворений козацький полк. Ми сподіваємося, що ми створимо такий колектив, який допоможе місту приобрести здорове лице, міста безпечного, міста, який вміє за себе постояти. Ну и, соответственно, будет проводиться большая нами работа с подрастающим поколением для того, чтобы вырасти настоящие защитники Родины и преданные православию граждане Украины. Антон Базилинский, Катерина Давидова, новини телеканал Бориспіль.